Парі-матч. Заряджений перемагати. Продовжуємо. Сьогодні у білих кольорах. І дизайн фасад. Бачимо, могли забити вже з першого. Дмитро Клименко, перший номер ворота команди. Зараз спроба забити. Непоганий шанс. І лишається нічим. І пробуємо дизайн фасадом. Кутовий розіграли. Удар. І знову кутовий. Удар буде. Так, забивають. Футболісти. Фасаду. Віктор Пономарьов захищається на 7-й хвилині. Ох, його удар. Ось постріл, удар, тягне добування. Ось може пробити, пробуває, добування буде. Пробуває полос. Постріл. І забивають восьмий номер. Визначається восьмий номер. Микола Щасюк на 15-й хвилині робить 2-0. Ванулі і Сольник. Не знаємо. Дизайн фасаду виграють. 1-0, а другого спробуває. Дизайн фасаду спробуває. Провоз, удар. Кредит, момент, може бути Лимар. Буваня, не забувайте. Треба забити удар. Не забувайте. Плану удар. Добування. І вище вріт пробував. Плану можна спробувати пробити. І точно. Лимар віддає передачу. І забуває. Вищо. Бувається Лимар. Забиває Віталій Лимар. Все ж таки. На 35-й хвилині. Робить рахунок 2-1. Парі-матч. Заряджений перемагати.